альбому ми бачимо, що майже кожна вільна хвилина вона занотована в цьому альбомі. Малюється майже все. Ескізи новорічних іграшок, те, що він бачить з вікна, те, що він бачить за столом. Постійно йде тренування руки. На одному з малюнків в цьому альбомі є начерк Ванди Монастирської, ще не його дружини, але вже людини, яку він любить і часто малює, і там було написано «Так не надо рисувати». Тобто досить таке натуралістичне зображення, але воно чомусь Богомазову не сподобалося. Він побачив свої помилки в тому, як він це зробив. І він написав «Так, не надо рисувати». Так що, кому це буде цікаво, можете переглянути потім цей альбом і побачити ось таку щоденну працю художника.